Привабливість України. Доброго дня, шановні друзі, доброго дня, друзі-колеги. Дякую за те, що знайшли час, щоб прийняти участь в цій дискусії, яку ми плануємо зараз по темі, чи має хтось право позбавити українців українського громадянства. Ви, напевне, вже бачили, що вчора, 13 березня 2017 року, був внесли закон, проект закону до Верховної Ради про внесення змін до закону України про громадянство, який пропонує припиняти українське громадянство особам, що мають громадянство іншої країни. Цей законопроект був поданий від адміністрації президента, паном президентом, визначаючи, що цей законопроект є невідкладним для позачергового розгляду Верховною Радою України. Тому, скажімо так, це питання дуже комплексне, важке, важливе теж. Я почну з того, що представлю учасників дискусії, і потім спробуємо всі разом розібратися, чому так поспішати з цим законом, які насправді ризики, які можливості, які пов'язані з подвійним громадянством, і що в нас було станом до сьогодні, і які ризики пов'язані з цим законопроектом, який буде розглядатися Верховній Раді. Я Віолетта Москало, я 17 років проживаю за кордоном Франції, 3 роки тому після Майдану волонтерствую, започаткувала таку ініціативу мережа Global Ukrainians, яка об'єднує мережу українських лідерів-експатів, які проживають в понад 70 різних країн на різних континентах, і які є такими українськими народними дипломатами, амбасадорами. Так, вони просувають інтереси України в світі, на інформаційному полі, займаючись культурною дипломатією, бізнес-дипломатією. І, відповідно, для нас це питання дуже болюче, бо велика частина цих високоосвічених українців, які мають, скажімо так, певний інтелектуальний капітал і можливості, є в таких ситуаціях, що в якийсь момент там, за останні 5, 10 чи 15 років проживання за кордоном, можливо, вони взяли громадянство іншої країни. Так? І, відповідно, до цього закон, який був написано, що в Україні не визнавалося подвійне громадянство, трактувався наступним чином, тобто, що Україна визнає тільки єдине громадянство, але коли написано «не визнається», тобто це ніяк не можна трактувати як «забороняється». З нами сьогодні так само в дискусії приймає участь пан Михайло Винницький, викладач Києво-Могилянської академії і Українського католицького університету, пан Альберт Фельдман, директор Україно-Ізраїльського інституту стратегічних досліджень імені Гольди Мейер, пан Володимир Панченко, директор Агентства розвитку Дніпра, і Роман Рубченко, голова правління професійної асоціації професійний уряд. Я ще запам'ятала, як PGI, Professional Government Initiative. Дякую всім. Звернуся відразу до пана Михайла, бо ми з вами познайомилися саме через цей законопроект і через пости в Фейсбуці, які ви почали писати вчора. Поясніть, будь ласка, от яка ваша думка, яка позиція, які можливості, які ризики, і що нам можна думати про цей законопроект? Ну, по-перше, дуже дякую за організацію цього заходу. Я хочу сказати декілька тез. Теза перша. На сьогоднішній день іде дискусія стосовно того, що робити із 4-ю статтею Конституції, в якій написано, що в Україні існує єдине громадянство.
Друге, ми читаємо цю статтю Конституції, але дуже часто забуваємо про 25-ту статтю Конституції, в якій є написано, що громадянство громадянина України не можна позбавити громадянства. Це насправді дуже важливо, тому що даний законопроект пропонує фактично позбавляти людей громадянства України. Для мене це болюче питання не тому, що я громадянин України. Насправді я не є громадянином України. Я родився в Канаді, я живу 15 років в Україні, а я поки що не є громадянином України. Я готовий здати свій канадський паспорт, якщо б мені прийшла можливість стати громадянином України, але на сьогоднішній день такої можливості, на жаль, у мене немає, і про це можна поговорити окремо, якщо є бажання. Мене турбує насправді інше. Мене турбує тих десятки тисяч, а то й сотні тисяч людей, які впродовж останніх 25 років емігрували з України. Вони емігрували з України не через те, що вони не люблять цієї країни. Вони емігрували з цієї країни, тому що вони тут не бачили для себе можливостей, для самореалізації, для виживання і так далі. В силу свого кар'єрного росту, в силу обставин, вони обрали собі іншу країну для проживання. Це не означає, що вони втрачають свій ідентифікаційний маркер з Україною. Це важливо розуміти. Громадянство не є лише юридична категорія. Громадянство і паспорт – це є ідентифікація. Так само, як на сьогоднішній день, якщо ми позбавляємо цих людей українського громадянства, то наступний крок є, давайте ми ще звузимо більше громадянство України. Давайте скажемо, що будь-хто, хто не говорить українською мовою, не може бути громадянином України. Або давайте ми скажемо, що будь-хто, хто, має не той ніс, не може бути громадянином України. Або всі руді не можуть бути громадянами України. Я, очевидно, спрощую, але факт того, що ми забираємо ідентифікаційний маркер, фундаментальний документ, який є у будь-якої людини, яка хоче себе ідентифікувати з цією країною, і ми кажемо, ні-ні-ні, ви вже не гідні, тому що ви прийняли інший паспорт. Звертаю увагу, що насправді правової колізії на сьогоднішній момент в законодавстві України немає. За чинним законом про громадянство України, якщо, цитую, громадянин України набув громадянство, підданство іншої держави або держав, то у правових відносинах з Україною він вважається лише громадянином України. Якщо іноземець набув громадянство України, то у правових відносинах з Україною він вважається лише громадянином України. Нововведення законопроекту 6175 звучить так. Громадянин України, який добровільно набув громадянство іншої держави, вважається таким, що виявив намір змінити громадянство та надав згоду про припинення громадянства України. Законопроект 6175 влізає в сферу людських прав. За чинним законодавством України, особа, яка набула громадянство іншої держави, в стосунках з українською державою вважається і надалі громадянином України. І це правильно, бо в Конституції написано, що ми маємо єдине громадянство України. Відповідно, в стосунках з державою громадянин України є лише громадянином України, не жодної іншої держави. Якщо він набув інше громадянство, це його особиста справа. В відносинах з тією державою він також буде громадянином тієї держави. І вже не громадянином України. Це питання особистісне. Я хочу завершити, тому що насправді треба дати іншим людям, так само іншим виступаючим, можливість виступити. Але тут мені здається, що може бути важлива фраза. Недавно мій дуже хороший друг пояснював, ми обговорювали сьогодні зранку, а навіщо взагалі цей законопроект? От цей законопроект, очевидно, націлений на те, щоб депутатам, керівникам Державної фіскальної служби, іншим високопосадовцям, їх покарати за те, щоб вони набули інше громадянство нелегально. Чи нелегально, чи легально, це вже інше питання. Питання насправді в тому, що ми зараз воюємо на тарганів, але ми воюємо з тарганами атомною бомбою. От маємо ми одного-двох тарганів. Правда, проблема, негідники вони,
тому що на державній службі вони не повинні собі дозволяти мати інше громадянство. Вони ж все-таки державні службовці, вони ж все-таки працюють в державному апараті. Але в результаті того, що ми будемо їх карати за те, що вони негідники, ми зараз заберемо громадянство у сотні тисяч людей, які в силу обставин виїхали з цієї країни і стали основою, не то що основою, давайте так, оновленням української діаспори в всьому світі. Ці люди за останні 3 роки пару десятків мільйонів доларів зорганізували для того, щоб допомогти українській армії і добровольцям. Ці люди за останні 3 роки дуже сильно мобілізувалися. І задля того, щоб їм подякувати, зараз ми від них заберемо громадянство України. От молодець, правильно чинить українська держава, правда? Дякую, дуже, дуже багато аспектів, які ви підняли. Так, справді, є там десяток, два-три, можливо, народних депутатів, які поводять себе, можливо, мають антидержавницькі позиції, але невже з ними вирішувати справи треба потрібно через паспорт, через подвійне громадянство. Нагадую, що велика кількість народних депутатів, які задекларували, коли був період електронних декларацій, величезні рівні доходів, які вони не можуть пояснити, маєтки, ікони, картини, не знаю, що ще там. І відповідно з цим ніхто не бореться, так? Тобто, напевно, що з ними є за що, про що говорити і відкривати, там, судитися, і не потрібно чіпляти це таке болюче питання громадянство, бо справді так, немає ніякої статистики точної, бо ніхто це питання не вивчав, не було ніякої не було публічної дискусії, експертного обговорення проблеми, і, але вважають теж різні співрозмовники, з ким ми спілкувалися, що це може стосуватися до 5 мільйонів закордонних українців, так? Тобто це дуже велика кількість людей, і з цим не можна так гратися. Тобто нас здивував сам текст законопроекту, але, напевно, ще більше вчора, от це був як шок такий великий, саме як цей законопроект був підготовлений і поданий в парламент. Бо без експертного обговорення такі критичні питання, там, де ще справа йде про Конституцію України, тобто це не можна так чинити. Дозволю собі звернутися до Альберта Фельдмана, який є директором Українсько-Ізраїльського інституту стратегічних досліджень імені Гольди Меєр, щоб він розказав нам про досвід іноземних держав, можливо, там про Ізраїль, там про інші західні країни. Добрый день, коллеги. Спасибо за инициативу о проведении этой пресс-конференции, круглого стола. Действительно, Израиль в этом плане является одной из сторон, которая, ну, так сказать, не может равнодушно к этому отнестись. В Израиле проживает на сегодняшний день порядка 500-700 тысяч представителей украинского народа, которые не порвали с Украиной, которые сохранили за собой украинские паспорта, многие из них, сохранили связи огромные в огромном количестве с Украиной. Об этом говорит, например, количество рейсов из городов Украины, из Киева, из Харькова, из Львова, из Одессы. На сегодняшний день это один из самых мощных транспортных потоков. Ну и кроме этого, в рамках средств массовой информации эти люди живут во многом, интересуясь Украиной, и украинской культурой, украинскими и новостями и так далее. То есть с точки зрения государства, ну, как минимум бессмысленно отторгать подобное количество людей, потому что они являются носителями определенных компетенций, они готовы гораздо охотнее инвестировать в Украину, чем это делают другие бизнесмены. И это касается, естественно, не только Израиля, это касается огромного количества государств, в которых украинская диаспора представлена достаточно значительно, и надо вспомнить и украинцев, которые живут в Германии, которые живут в Польше, в Великобритании, в Канаде, в Соединенных Штатах Америки и в странах Южной Америки. То есть, ну, практически, я даже не совсем могу согласиться с цифрой, по моим оценкам, до
7 миллионов украинцев покинули Украину. Многие из них, естественно, не сохранили паспорта, и паспорта Украины, и гражданство Украины. И тут у меня возникает, как у человека, который выехал с постсоветского пространства в момент, когда еще был жив Советский Союз, в 90-м году нас лишали украинского гражданства, российского гражданства, гражданства Советского Союза. Да, не было гражданства, хотя паспорта были на разных языках, но гражданство было Советского Союза. Нас лишали этого гражданства. Более того, человек должен был заплатить за лишение гражданства определенные суммы денег, достаточно существенные, от 3 до 5 зарплат средних по тем временам. То есть я думаю, что для того, чтобы еще более усугубить впечатление от законопроекта, который господин Порошенко выдвигает в данной ситуации, я думаю, что еще нужно внести туда определенные штрафные санкции в тот момент, когда человек обретает гражданство другой страны и таким образом формально по этому законопроекту отказывается от украинского гражданства, надо заставить его за это заплатить, как это было в Советском Союзе. Тогда реминисценции будут абсолютно точные. На мой взгляд, это феодальный закон, который заставляет Украину вместо того, чтобы идти в будущее, смотреть на окружающие государства, на диаспоры, которые сегодня Украину, абсолютно правильно было сказано, максимально поддерживают и делают все для того, чтобы она преуспела даже в таких сложных условиях, в которых она сегодня находится, делает все для того, чтобы отторгнуть эти самые диаспоры, заставить их отказаться от украинского гражданства, имея гражданство той страны, в которой они сегодня проживают, или пытаются получить гражданство той страны. И этот законопроект не отвечает на огромное количество вопросов, которые реально сегодня стоят перед Украиной. Если другие страны пытаются максимально усилить свои связи с диаспорой, с соотечественниками, проводят специальные программы, говорят о том, что есть возможность получения гражданства по праву почвы, так называемое. Даже в России уже начали об этом говорить при всех проблемах российского государства. Об этом активно говорят все соседи Украины. Польша выдает карту поляка. Венгрия и Румыния предоставляют гражданство, исходя из, так сказать, корней, откуда происходят не сами податели просьбы об этом гражданстве, а их бабушки и дедушки даже. То есть в этом плане, про Израиль я вам уже сказал, там вообще все абсолютно однозначно. Израиль готов принимать всех, кто является гражданами еврейской национальности, и никогда не спрашивает, какое количество паспортов они привозят с собой в багаже. Любое количество, может быть, паспортов. Абсолютно согласен, что это личное дело каждого. Каждый человек определяет свою идентификацию, исходя из того, с какой страной он связан, а живет в той стране, в которой он может в данный момент экономически, культурно для своей семьи жить. И вот, собственно, в глобальном мире, я думаю, что возведение подобных заборов, которые вот описаны в этом законе, это крайне негативно. И можно только надеяться, что депутаты Верховной Рады это исправят. Зачем президент реализовал такой негатив, который обязательно упал на его, так сказать, офис, на его лично, и для многих жителей украинской диаспоры, так скажем, расширенно, он навсегда останется автором этого законопроекта и человеком, который, как минимум, игнорирует их права и интересы относиться к Украине по праву рождения и по праву сердца. И зачем он это сделал, мне непонятно. Я думаю, что, конечно, этот закон будет исправлен. Здесь различные намеки уже звучат. Я тоже, как и Виолетта, получил несколько звонков, которые мне объясняют, мол, не стоит волноваться, никто никого гражданства на самом деле не лишит. Это все ориентировано на определенное количество людей, но тут, как в том анекдоте, ложечки найдутся, а осадок останется. Спасибо. Дякую дуже за такий розгорнутий коментар. Наприклад, можна додати, що якщо б хтось взявся, грамотно вивчив би аналіз, зробили би аналіз, як різні країни, яка кількість там українців, яких це питання стосується, то можна побачити, що є, по-перше, помінялася тенденція за останні 20-30 років. Тобто ми зараз переходимо в нову парадигму глобального світу, і мені якраз зранку теж Швейцарії написала там статистику, якраз де показано, що за останні 30 років тенденція кардинально помінялася. Тобто, якщо в 80-х роках
було десь порядку 30% країн, які дозволяли реально тільки одне громадянство і автоматично вимагали віддати як позбавлення іншому, і 60%, які тобто 60% тоді вимагали автоматично позбавлення, а 30% дозволяли. А зараз вже все кардинально навпаки, так? Тобто вимагають позбавлення менше країн, бо а більшість дозволяє. Чому? Бо зараз в глобальному світі найцінніший капітал – це інтелектуальний капітал, це human capital, тобто це людські ресурси. І відповідно усі ці наші українці, які виїхали, маючи вищу освіту за останні там десь 15 років, які розмовляють різними мовами, які працюють в різних європейських чи міжнародних інституціях або в компаніях, як Facebook, Amazon, або викладають в крутих університетах, як там Стенфорді, в Харварді, чи десь в Сіднеї, в Гонконгу, і по всьому світу, так? То це людський ресурс, і багато країн за цей ресурс бореться, так? Тобто і їм створюють умови для того, щоб вони краще інтегрувалися, щоб вони вникали там і в різні проекти починали розвивати на глобальному рівні, так, взаємозв'язок. Тобто, якби вивчити досвід, то реально цей законопроект би не був, не виглядав би так. Тому, а як є країни, да, ми вивчали, ми там цифри подавали, ми про це вже почали писати десь півроку тому, і показали, що на рівні країн європейських країн, то там 18 країн, які дозволяють без ніяких обмежень подвійне громадянство, десь країн 13, які мають певні обмеження, і дуже мало країн, там 2 чи 3, які категорично проти забороняють. Тобто із тих, які грамотно вирішують певні ризики національної безпеки, можна процитувати приклад Латвії, яка дозволяє формально подвійне громадянство з країнами ЄС, НАТО, плюс там ще певний список, але де там країн, з якими вони мають двосторонні договори, да? Але Росії там немає. Тобто, відповідно, ризику зі сторони там громадян там чи сусідньої країни, яка можливо може бути ворожою, це можна уникнути. Тому ще раз, нас вразив текст сам, але так само засіб, яким вони цей законопроект намагаються просунути і голосувати без ніякого обговорення. Дуже цікаво теж дізнатися думку колеги, який очолює асоціацію «Професійний уряд», Роман Рубченко. Він має дуже цікавий досвід в різних країнах. Ми навіть дізналися до конференції, що ми навіть проживали і вчилися, працювали в тому самому місті, в Нансі, в Франції, Лотарингії, десь на початку 2000-х років. Що ти думаєш особисто, чи є певна позиція, можливо, вашої асоціації? Прокоментуй. Спасибо, Вілета. Добрий день, мене звати Роман Рубченко, представитель ініціативи Ассоциация «Профессийный уряд». Хочу сказать пару слов сначала с личной точки зрения, а потом как представитель организации. Я лично уехал отсюда тоже в 91 году и скитался по всему миру 17 лет. Львиную долю провел, живя в США. В 12 году мне пришлось принять решение отказываться от украинского гражданства и взять американское или оставить все как есть. Я принял решение оставить украинское гражданство. Поэтому сегодня я заинтересован в том, чтобы это было позволено, чтобы люди имели право иметь двойное гражданство. Но как представитель организации, которая состоит из ребят, которые учились или получали образование за границей и вернулись в Украину с целью помочь Украине реализовать свой потенциал, а главной миссией нашей организации является создание самого эффективного правительства в мире, в Украине, хоть это и заоблачная цель, но все равно мы стараемся. Мы хотим это делать двумя способами. Привлечением профессиональных управленцев в правительство и использованием профессиональных методов принятия решений в этом правительстве. Данный законопроект и то, как он был вынесен, вообще не имеет ничего общего с профессионализмом. За два дня такие вопросы не решаются. Это очень попахивает, как тот те пакет законопроектов, которые были приняты в 2014 году, 16 января. С коленки, с подачи скандачка, руки подняли, все приняли. Это не законотворчество, это маразм, извините за выражение. Поэтому, что мы призываем здесь, это следующее. Остановить этот процесс,
ознакомиться с этим вопросом детально, привлечь разносторонних экспертов и разные стороны этого аргумента и выслушать всех, и создать решение этой проблемы, которое удовлетворяло бы большинство украинцев и удовлетворяло бы интересы государства Украины. Это называется профессионализм. Все остальное – это феодальный подход, профанация, что вы хотите, но не профессионализм. И таким образом цивилизованной страной мы не станем. Такого бы вы не увидели ни в одной из стран цивилизованных мира. Кратко, ну. Так, чітко і ясно, як говориться. Звернуся до нашого друга Володимира Панченко. Він нам допомагав ще два роки тому, якраз коли ми запускали ініціативу Global Ukrainians. Ми дуже багато працювали разом, розмовляли щодо того, розробляли стратегію навіть розвитку народної дипломатії для того, щоб системніше та ефективніше просувати інтереси України в світі, опираючись саме на тих молодих, активних, дуже ініціативних українців, які наразі дуже добре інтегровані в різні країни світу. У нас на сайті, до речі, Global Ukraine News є інформація саме про розвиток цих нових, особливо постмайданних волонтерських рухів, які створилися по всьому світу і які дуже багато роблять і віддають свого часу, енергії, гроші, так само фінансові ресурси для того, щоб допомагати Україні. Моє питання до тебе буде наступним, Володимир. Поясни, будь ласка, можливо, допоможи зрозуміти, які страхи заховані, бо для мене, в мене таке враження, що от така позиція, це якраз заснована на парадигмі страху, да? Тобто побоювання там зі сторони сусідів, що щось там відберуть Буковину, там, чи там Росія щось зробить. Хоча насправді ми побачили, що якщо Росія прийняла певні геополітичні рішення, то питання подвійного громадянства, там, чи дозволено, чи заборонено, її не зупинило, так? Але, можливо, є якісь раціональні як пояснення, чи це все ірраціональне? От як ти думаєш? Дякую, що запросили. Я сподіваюся, що те, що було розроблено два роки тому Global Ukrainian, це екстериторіальна особистість. І якраз для Global Ukrainian не має значення, де він сьогодні проживає, має значення, ким він себе відчуває. І саме так ви будуєте свою мережу. І я сподіваюся, що та зосередженість на окремих проєктах, зрештою, приведе до того, що буде багато проєктів, і буде не тільки народна дипломатія, буде бізнес. А головне, що буде створена ця реальна, не віртуальна особистість, і для неї, звичайно, український паспорт потрібен як оця фіксація. Тобто, чим ти можеш доказати, якщо ти навіть не говориш своєю мовою нормально, чим ти можеш доказати? От є в мене доказ. От. Тобто, ми розуміємо так, що Global Ukrainian, не дивлячись на те, що я дуже підтримую володіння українською мовою, наприклад, тільки сьогодні прийшов мені твіт, там запит як в агентство. Я готовий у Дніпро, в Дніпропетровськ складати кошти, з Канади, до речі, прийшло. Якщо ви докажете, що ви Україна, не Росія. Тобто, а чим докажеш? Якщо ви будете говорити в Дніпрі українською мовою, бо зрозуміло, що там говорять російською, як мінімум, на 50%. Тобто, такі запити від інвестора, він каже, я конкретний інвестор, от дивіться, от мої кошти, але я хочу побачити, для нього, грубо кажучи, розмова про мову не є розмовою про мову. Для нього розмова про ризики для його інвестицій. Тобто, якщо завтра буде у Дніпрі російська весна, через те, що там населення не вважає себе українцями, окей, він тратить свою інвестицію. Так що це абсолютно прагматичне ставлення. Але стосуючись твого запитання, один із страхів, який можна було подолати менш кардинальним, як Альберт сказав, атомну бомбу використовувати, чи це Михайло сказав, атомну бомбу використовувати для боротьби з тарганами, це секретність прийняття громадянства. Тобто, що потрібно зробити, це те, що громадянство повинно бути відкрите. Тобто, кожен повинен знати, як ми декларації заповнюємо, так кожен повинен знати, які у тебе є громадянство. Все. Тобто, і друге питання –
які страхи існують, це, звичайно, виборні органи. Перш за все, Верховна Рада. І з Верховною Радою, не дивлячись на те, що я підтримую, скажімо, те, що не потрібно вводити цей закон чи подібні закони, але для Верховної Ради треба буде щось з цим робити, і неможливо бути народним депутатом, треба буде все-таки відмовитись, коли йдеш у Верховну Раду, від інших громадянств, крім українського. Інше питання – це уряд. Тобто з урядом набагато все складніше, тому що ми хочемо професіоналів, і ми бачимо з Уляною Супрун чи з іншими експатами, як складно людину призначити. Це ціла процедура з порушенням регламентів і так далі. Тобто людину треба зараз призначити. Окей, вона прекрасний спеціаліст, але це не триває один день. Ви не можете отримати вже скільки років. Я бачу дуже багато поважних українців за походженням і не українців, які б хотіли отримати, і вони не можуть цього отримати. Тому це друге питання. Тут з урядом, знову ж таки, треба, щоб це було офіційно, але треба вирішити конкретне питання, які посади можна займати і на яких підставах. Третє питання – страхи самої розвідки і спецслужб, які не можуть справитися з цим валом цих людей, тому вони б воліли вирішити питання таким швидким способом, але, на жаль, тут існує те, знову ж таки, про що ти говорив, тобто рудих тоді треба, носатих і так далі, щось з ними треба буде робити. Я, наприклад, можу зараз, якби була ситуаційна кімната, то вони повинні були б прорахувати, що вони будуть робити з румунським населенням на Буковині, його треба буде вислати, я так розумію, в Румунію, буде операція там Дністер, чи там у інших регіонах операція Вісла і так далі. Тобто цих людей, треба буде, якщо йти послідовно, їх треба буде виселяти, тому що вони не мають, позбавлені автоматично українського громадянства, відповідно вони не українські громадяни, значить можуть шкодити в якийсь момент, значить їх треба вислати. Тобто це надзвичайно, скажімо, складні наслідки, які ніхто не прораховував. Але повертаючись до того, чим я зараз займаюся, до підтримки інвестицій, ми бачили період і в Ірландії, ми бачили період у Польщі від'їзду молодого населення. Ви говорите зараз про тих людей, що вже є за кордоном. Я говорю про тих людей, які зараз виїжджають. Я кожен день зустрічаюся з людьми, які виїжджають. Тобто він навіть подав бізнес-план, але він не хоче його реалізувати. Він каже, можете подарувати його комусь іншому, бо у мене вже паспорт, я вже виїжджаю. Тобто підприємницька спільнота виїжджає. Виїжджають студенти, тобто в Варшаві я був, в Кракові, вже можна не знати польської мови, можна російською, українською домовитися, бо там цілі факультети, які вже з наших дітей там навчаються. Відповідно, у Польщі існує дуже серйозна програма адаптації, вони всі отримають паспорти відразу. Вони повернуться сюди через 10 років мінімум, 10 років вони будуть там, оці 10 років ми повинні зберегти за ними паспорти, щоб вони потім повернулися сюди. Поляки свого часу в 91-му році зробили так звані полунійні фірми, через які поляк з британським паспортом приходив і мав пільги в порівнянні з поляком з польським, з одним тільки паспортом. Чому? Тому що він там 10-15 років скитався по світах, але він заробив гроші, він заробив досвід, і його тут адаптували вже як британця польського походження, але фактично це було для нього особливість. Ми будемо те ж саме робити. Молоді люди повернуться не скоро, але вони колись повернуться, і саме тоді вони повинні мати можливість адаптуватися тут. Тобто, якщо говорити тільки коротко про це надзвичайно шкідлива дія. Коли ти подзвонила мені, я спочатку подумав, що це все-таки вкид, якби якийсь на фоні, скажімо, блокади і всіх цих проблем надзвичайно тяжких, які йдуть. Я думав, що це вкид для того, щоб ми тут поговорили про експатів і про інше. Виявляється, це не вкид, це правда, і цю правду треба коригувати. Я думаю, рішення буде прийнято на користь того, що ми сьогодні радимо. Дякую. Дякую дуже, Володимире. Так, справді, якщо дивитися на це з точки зору розвитку держави, з точки зору економічних програм, з точки зору залучення інвестицій, з точки зору певної необхідності, якщо можна так сказати, ментальної модернізації країни, то тут наші закордонні українці, які провели певний довгий час вже за кордоном, достатньо для того, щоб мати можливість там отримати
друге громадянство. Тобто вони є надзвичайно корисними, можна так сказати, для України, для розвитку держави і для того, щоб допомогти будувати мости між Україною та світом, і для того, щоб допомогти Україні стати справжнім піонером глобального світу, якщо можна так сказати, бо це саме за цим, на мою думку, криється найбільш важливий найбільш важлива роль Майдану самого, так, бо зараз якраз є можливість використовувати всі ці нові технології інформаційні, комунікаційні, для того, щоб створити цей віртуальний, екстериторіальний простір, як ти нагадав. Володимир, дякую за те, як ми на самому першому форумі Global Ukrainians 2 роки тому працювали, брейнштормили над тим, над маніфестом, те, що виявилося зараз вже в нас на сайті, маніфест Global Ukrainians, де шуткували, думали, там, сперечалися, що нас відрізняє, та, який досвід, чи це добре, чи погане. Так. Відповідно, ці всі люди, які пожили в системах, які добре налаштовані, де є грамотні процеси побудови там державної служби, розвитку взаємовідносин в суспільстві на політичному рівні, які побачили, що є системи, де корупції майже немає, тобто вони не перфектні, але не можна порівняти там країни, де, не знаю, там певний маленький відсоток проблем, які пов'язані з корупцією, але де за те, що тобі подарили, не знаю, пачку з сигарами, то тебе можуть позбавити мандату народного депутата, бо це вважається як дорогий подарунок, і ти його не задекларував. Це не можна порівняти. Тобто такі країни, які справжні працюють як ефективні, так, тобто система там державної служби, політичні відносини суспільні, з тим, що ми маємо в Україні сьогодні. Так. Тобто тут мати чим можна більше от таких дуже продвинутих тих молодих українців з високим інтелектуальним капіталом, які мають цей досвід, які не, ще дуже важливий момент, не на грані виживання, тобто які мають певні можливості, певні економії вже зроблені і можуть собі дозволити попрацювати рік, півтора, два, але саме професійним підходом, так, компетентністим підходом, залучаючи ще контакти, яких вони могли отримати там, не знаю, на рівні Світового банку, там, чи ще раз кажу, Фейсбуку, чи там якихось крутих компаній в Сингапурі, чи в Еміратах, чи в Катарі. Тому ще звертаємо увагу на те, що такий закон, да, він буде мати величезні наслідки, і саме на цією категорією найбільш лояльних людей до України, і це наші найкращі амбасадори. Тобто, скільки разів я у Франції, коли ми організовували різні заходи, там, культурні, різні конференції, мала можливість звертатися до публіки і просто задавати питання. От ви бачите молодих українців, там студенти чи вже професіонали, вони чимось, це ваші друзі, знайомі, колеги, вони чимось відрізняються від інших французів чи інших європейців? Ні, вони такі самі європейці, як ви самі. Відповідно, це найкращий доказ тому, щоб не вірити пропаганді, коли Росія там показувала, що на Майдані були тільки нацисти, радикали і так далі. Так? Тому потрібно, да, дивитися обережно, не рубати так категорично, вирішити проблему там 15-20 депутатів, які хочуть позбавитись. I'm very sorry, але створюючи проблеми там сотням тисяч українців, закордонних українців, це нелогічно, так, і нераціонально. Саме тому я задала таке трошки провокативну назву прес-конференції, чи встає Україна феодальною країною, так? Бо нас теж турбує сам факт, що не прописано достатньо всі механізми, алгоритми, як забрати зараз хочуть, а кому віддають так само. Да? Тобто я побачила статистику того року, 131 громадян Російської Федерації, які отримали громадянство України. А тут я дізнаюся, що ви вже певний час, пан Михайло, не можете отримати громадянство. І мені то дивно трошки, да? чому така, як ситуація аліатуар, кажуть французи, тобто чому не визначить, хто вирішує, да? Тобто треба, щоб тебе хтось полюбив, щоб ти комусь сподобався, щоб тобі дали громадянство, то це трошки дивує. Ну, знаєте що, давайте так. Потрібно читати закони. Я в сьогоднішньому анонсі до нашої прес-конференції сказав дуже просто, що приймати законопроект 6175 – це неправильно, це неморально і це незаконно. Я на сьогоднішній день є в ситуації, коли я проходжу процедуру, яка є прописана в законі. Я готовий проходити цю процедуру. На даний момент пропонується змінювати процедуру. І не те, що змінювати процедуру, а змінювати взагалі принцип, який закладений в Конституції України.
В Конституції України є записано, що в Україні існує єдине громадянство. І, дуже важливо, законом України про громадянство визначено, що таке єдине громадянство. Читаю. Законодавство України про громадянство ґрунтується на таких принципах єдиного громадянства, в першу чергу, тире громадянства держави України, що виключає можливість існування громадянства адміністративно-територіальних одиниць України. Це означає, що ми виключаємо можливість буковинського громадянства, донецького громадянства, київського громадянства, кримського громадянства і так далі. Насправді, принцип єдиного громадянства не обов'язково означає, що ми виключаємо можливість в певних випадках мати подвійне громадянство. Відповідно, це є питання, яке регулюється особистим правом громадянина України чи громадянина іншої держави. Бо дана стаття далі тлумачить це і каже, що в випадку, що у відносинах з українською державою, якщо людина є громадянином України, то вона є громадянином України. Крапка. А які вона інші паспорти має, це вже її питання. Насправді, в цьому законопроєкті є закладено дуже багато різних речей, які є дуже проблематичні з точки зору конституційної. Тому що в 25 статті Конституції закладено, що не можна позбавити людину громадянства, яка вже має українське громадянство. А де-факто це те, що пропонується робити. Тут дуже багато говорилося про те, що ми всі розуміємо. Цей законопроект появився в результаті того, що ми маємо зараз скандали у зв'язку з паном Насіровим. Ми розуміємо, звідки ноги ростуть. Але такі речі вирішуються законом про державну службу, законом про народного депутата України, законом про Кабінет міністрів України. Там вкладаються вимоги до посад, які будуть займати люди, які претендують на ці посади. І, очевидно, ті люди, за рішенням парламенту, мали би мати якісь вищі посадові вимоги, ніж будь-який інший громадянин. Це означає, що ця людина має доказати, що вона є громадянином лише України, якщо так парламент вирішить. Нема проблем. Але питання в тому, чому ми позбавляємо права, а це людське право, індивідуального права людини, яка вже є громадянином України, залишатися ним, якщо вона цього бажає. От це є і неконституційно, і неправильно, і насправді просто неморально. Дуже правильно було сказано, що, на жаль, автора цього законопроекту сотні тисяч людей в діаспорі будуть ще довго пам'ятати. Ще є шанс це змінити. Ще є шанс цей законопроект відтягнути і не пробувати заводити того типу санкції через закон про громадянство, а подумати трошки, що ми хочемо досягнути. Ми хочемо досягнути певні обмеження на державних службовців і на людей, які займають ключові посади в державі. Давайте будемо змінювати ті закони, а не лізти в базові закони, які регулюють ідентифікаційні маркери, хто такий українець, а хто ні. Ви згадали тут пана Насірова, нещасний, який так став відомим ще більше на національному рівні. Дивіться, скільки на нього було написано і публічних заяв від сторони там тієї ж команди Юлії Марушевської, яка працювала на Одеській митниці, і яка піднімала питання щодо там невідповідності дій, і скільки інших ще людей, кажу, які працюють в якихось всім відомим схемам там корупційним, і чомусь на них всі закривають очі і починають шукати рішення через треті там підходи до питання громадянства. Да? Тобто, якщо реально тут хотіти боротися з корупцією, то я запевняю тих, хто буде дивитися цю конференцію, що закордонні українці можуть допомогти і бути якраз дуже корисними саме через те, що вони здатні мати повністю незалежну позицію, вони не залежать від ніяких тут олігархічних кланів, бо вони останні 5-10 років працювали в інших міжнародних там структурах.
І відповідно треба навпаки шукати таких людей, опиратися на їхній досвід. І тут насправді наша позиція, ви бачите, що є різні точки зору. Зі сторони от тих експатів, з якими ми координуємо свої дії і наші різні проекти, які всі спрямовані на благо України, то у нас позиція не тільки щодо того, щоб дозволити подвійне громадянство, да, чи з певними обмеженнями, але ще раз є можливість, так, треба вивчити просто досвід різних країн, але без дискримінації так само, тобто ви кажете на державній службі чи там народним депутатам, а я задам зустрічне питання, чому я у Франції, бо я є громадянкою Франції, будучи так само громадянкою України, я отримала французьке громадянство у 2010 році. Чому я там могла попрацювати на державній службі? І можу далі, якщо я в якийсь момент відмовлюся від цих всіх наших проєктів, проєктах волонтерських, які допомагають Україні. І чому я там, якщо я завтра захочу балотуватися на посаду чи на рівні місцевої влади, чи на рівні Національної асамблеї Франції, мені там будуть більше довіряти, ніж в рідній Україні. Тобто, і де я показую прикладом і таких наших сотні тисяч українців, які показують здатність просувати інтереси. Ще раз, вони найкращі амбасадори, да? Тобто це найкраща підтримка, найсильніша. Тому тут не тільки дозволити подвійне громадянство, але ще раз дуже уважно подивитися до цього нюансу без дискримінації. Згадали тут Румунію, да, Буковину. В мене теж все зібрано от якраз на такому персональному кейсі. Я сама з Герцаївського району Чернівецької області, тобто я належу до такої національної меншини, як то кажуть, румунської в Україні. Я росла в селі, де там постійно ми говорили румунською мовою, там 99,9% громадян, для яких рідна мова румунська. Тобто цей Герцаївський район був анексований, окупований насправді радянською армією, так само як зараз Крим в 1940 році. Єдина різниця була, що це історично завжди була румунською територією, да? Тобто там от моя сім'я, бабусі, дідусі одного ранку проснулася і побачила, що там радянські солдати, вони говорять мовою, навіть яку вони не розуміють, так? І ми от росли в Україні, і я хочу запевнити от тих всіх, які трохи бояться, да, тобто, що ой, зараз вони ці всі захочуть там стати частиною Румунії. Там насправді дуже толерантний підхід і таке більш продвинуте розуміння питання, бо дуже багатьох моїх знайомих позиція така, що потрібно все робити, щоб Україна інтегрувалася в європейський простір, в Євросоюз, наприклад, і тут питань немає, да, тобто вже ніяких кордонів. Ще раз, мій досвід в Лотарингії, так? Тобто це частина регіону зараз Франції, але історично вони так само сперечалися там ще в 18-19 сторіччі, 20-му так само Франція, Німеччина, там була так само війна, і зараз бачимо, що там немає ніяких проблем, якщо є людина, яка має німецьке коріння і французьке громадянство, і так само може належати до такої якоїсь європейського простору. Тому можна теж нагадати приклад нашої Люби Шипович, тобто вона українка, яка працювала в Нью-Йорку, в США певний час, і 2 роки тому повернулася в Україну. Вона волонтерила в Одеській області, потім в якийсь момент вона працювала навіть на рівні Одеської регіональної там адміністрації, і державної, так? І, значить, вона в травні минулого року там, чи в червні теж вже почала піднімати питання, коли вже був прийнятий якийсь закон, який забороняє де-факто мати подвійне громадянство, якщо на державній службі. І ну, тобто це трошки дивно, так? Тобто ми хочемо або не хочемо. Чому ми беремо іноземців, які ми даруємо, так? А наших українців не хочемо залучати назад. І відповідно вона зараз залишила Україну, повернулася далі працювати в США, бо тут складно і реально треба просто взяти і вникнути, грамотно працювати, проаналізувати це питання і знайти ті умови, які будуть як забезпечити, там захистять від певних ризиків на рівні національної безпеки, але так само дозволять інтегрувати або хоча б не втратити лояльність цієї великої армії українців, які просувають інтереси України в світі. Ти б хотів відреагувати? Так, я хоч.
Я хотів додати знову з інвестиційної точки зору, все-таки Кібона, кому вигідно позбавити українців громадянства? Все-таки я насправді бачу вигоду, наприклад, для поляків. Коли з ними розмовляєш, вони говорять про те, що 500 тисяч мільйон українських молодих громадян, вони розраховують наступні 5 років адаптувати в Польщі, і для цього існують потужні адаптаційні програми, які повинні переходити в громадянство. Відповідно, ми, приймаючи такий чи подібний закон, ми просто позбавляємо цих молодих людей взагалі іншого вибору, ніж той, який був у вас. Тобто ти або отримуєш те громадянство, де ти маєш перспективу, і тоді відмовляєшся, або ти не отримуєш, залишаєшся тут в болоті. Тому якби це, ну так, для того, щоб було можливо трошки різкіше, треба подивитися, хто підказував робити саме такий закон. Якби, ну, я впевнений, що нашим європейським сусідам людський капітал, він дуже потрібен, тому хтось там такий і підказував. І треба з ними розмовляти на цю тему, щоб вони підказали назад. Тому що якби це трохи несправедливо. Інше те, я хотів підтримати, що дійсно треба розширити. Якщо Конституція не дозволяє, то треба зробити, щоб вона дозволяла подвійне громадянство. Тобто, ну, давайте чесно скажемо, на сьогодні громадянство в багатьох країнах є, скажімо, економічним інструментом. Тобто адаптація азійських програмістів в Німеччині або будь-яких науковців в кожній з розвинутих країн. Це ніщо інше, ніж використання громадянства в своїй більш привабливій країні для людей з менш привабливих країн, але з іншими мізками. Тобто ми маємо тепер проблему, що робити з тими експатами, якщо ми, наприклад, захочемо завтра залучити не тільки своїх, а чужих. Тобто знову колізія. Тому дуже, дуже багато тут можна було б навпаки зробити, і, можливо, Global Ukrainians треба подати альтернативний законопроект, саме який йде на позитивне використання українського громадянства як економічного фактору, як для бувших чи там нинішніх громадян України, так і для тих, хто про Україну буде думати з економічних причин. Я сподіваюся, що ви допоможете, бо у нас, на жаль, не такий великий досвід законодавчої діяльності в українських реаліях, але ми готові, так? Тобто ми готові, ну, до того, перш до того, як дійти до законопроекту, насправді хоча б показати, що потрібно дуже професійно підходити і як відповідально, навіть я би сказала, до таких проблем, які можуть затронути велику кількість людей. І не створювати собі ворогів серед своїх же, так? І креативно теж дивитися, і вже навчитися, як колись сказала, що прийшов час українській владі навчитися грати в шахи, а не тільки гасити пожежі. Так? Ми от постійно бачимо таке ручне управління, тобто так, там комусь потім щось сподобається, комусь там щось дозволимо, комусь ні, підуть в суд, а суд там не знаємо, питання довіри. І тому, можливо, варто би створювати умови для того, щоб Україна якнайшвидше стала правовою державою, де право одне і закон один для всіх, і без таких виключень, про які ми вже говорили. Можна йти ще далі, так, якщо з точки зору, напевно, цей кризисний момент, я сподіваюся, що це якраз, можливо, надасть нам як цей поштовх, імпульс для того, щоб підняти різні ще питання, аспекти, нюанси щодо захисту прав закордонних українців. Ще раз, ми піднімали питання там без дискримінації. Можеш надати знову приклад Франції, бо просто, ну, країна, яка мені добре відома, і яка створила такі можливості, насправді, для мого особистого розвитку, які я зараз можу використовувати для того, щоб розвивати оцей проект Global Ukrainians, мережа, і консолідувати, координувати зусилля, будувати нові круті проекти, так? Тому я дуже вдячна, насправді, за таку можливість. Я вважаю реально, що Україна може тільки виграти, якщо залучати таких людей. І Франції, так, досвід який, що там з 2011 чи 2012 року закордонні українці мають навіть право, закордонні французи, перепрошую, мають право на своїх представників в Національній асамблеї, так? Тобто там вважають, що є десь біля 2 мільйонів французів, які проживають в різних країнах по всьому світу, і є
є 11 депутатів, які в Національній асамблеї Франції представляють і захищають інтереси і права закордонних французів. Так? Тобто, якщо ми в Україні говоримо, що є 20 мільйонів української діаспори, десь 8-10 мільйонів українських заробітчан, тобто це ж майже така сама кількість, як в Україні скоро буде, да? Бо якщо там ще є так, міграція. Тому, можливо, треба реально дуже серйозно, комплексно до цього питання подивитися. Хочу звертатися до всіх, хто нас дивиться, можливо, там в стрімінгі онлайн чи пізніше на сайті. Якщо у вас є зацікавленість до цього питання, якщо можете допомогти з точки зору адвокасі, то звертайтеся, ми спробуємо бути тим каталізатором, синерджайзером для того, щоб зробити певні пропозиції, рекомендації, не тільки критикувати, сказати, що цей закон, який на сьогодні є, він не то, що поганий, він дуже поганий, і його в такому стані неможливо прийняти. І хочу звернутися до всіх адекватних притомних народних депутатів, яких ми там знаємо, що просто нагадати, що їм буде дуже соромно дивитися в очі, коли вони будуть їздити по закордонних поїздках, і де їх вони дуже раді, коли їх зустрічають закордонні українці, де коли їм допомагають, коли вони для них якісь переклади роблять, якісь івенти, заходи, допомагають зустрічатися з конгресменами і цьому всім. Тобто, друзі, майте просто на увазі, що ці всі українці, вони вам це не пробачать, і вам просто придеться дуже важко ще раз без такого важеля впливу. І ще нагадаю, що інтерес до української діаспори з точки зору бізнесу якраз, да, зараз якраз зростає в Україні, бо планує торгова промислова палата України форум українського діаспорного бізнесу десь в середині травня, були дати оголошення 18-20 травня. З нашого боку, наш традиційний літній форум Global Ukrainians буде 7-8 липня теж в Києві. То мені дуже цікаво, як вони будуть дивитися в очі, бо я знаю, що саме торгова палата планувала там запрошувати прем'єр міністра, президента, там різних там представників різних офіційних там міністерств. Як вони будуть дивитися в очі цим людям, які прийдуть за кордону, тобто які заможні, успішні, багаті, мають ресурс, мають можливість допомагати, їм сказати: ми у вас забрали можливість мати цей другий паспорт український, але ви нам давайте гроші і інвестуйте в нашу країну, бо крім вас більше в нас мало хто вірить. Ну, тобто це трошки не серйозно. Тому спасибо. Добавить хочу несколько слов. На сегодняшний день, на самом деле, в Верховной Раде уже 3 законопроекта о прекращении двойного гражданства находятся. 2 из них касаются исключительно государственных чиновников. И вот один президента законопроект, который, кстати, является первоочередным, то есть будет рассмотрен первым, он относится к всем гражданам Украины без исключения и входит в противоречие, хотя здесь было сказано, что не входит, входит в противоречие со многими другими законами, в частности законом о референдуме, который сейчас принимается и который трактует право граждан Украины, проживающих за пределами Украины, голосовать. А если ты проживаешь за пределами Украины, то, соответственно, скорее всего, у тебя есть другое гражданство. Он же входит в противоречие законам о выборах народных депутатов, так же, там та же разрешено и даже прописано, каким образом создаются избирательные участки за пределами Украины, в посольствах и во всех остальных органах. То есть это все нужно будет выправлять, если этот закон будет принят. Так вот, 2 законопроекта гораздо более либеральных находятся в Верховной Раде. Один предложен Народным фронтом, другой предложен радикальной партией. Они будут рассматриваться после того, как будет рассмотрен законопроект президента. Но сейчас, насколько мне известно, в Согласительном Совете пытаются объединить эти законопроекты. И, наверное, все-таки реализуется тот сценарий, который по слухам выпускают из администрации президента, который идет в том направлении, что все-таки этот закон будет касаться только держслужбовцев. Хотя я не понимаю, зачем тогда он нужен, потому что у государственных служащих в законе о государственных уже все прописано. Так же, как в законе о народных депутатах все прописано. Мне дали объяснение одно, зачем нужен этот законопроект, потому что он переводит позицию в статус уголовного преступления. Я поясню почему. Ну, может быть, просто интересно это кому-то. Да? Дело в том, что если гражданин, который получил другое гражданство, при этом сохранил незаконно украинский паспорт, избрался в Верховную Раду или назначился замминистра, министром или главой департамента, он при этом считается совершившим мошенничество по факту получения заработной платы. И вот этот
самый фактаж гораздо легче якобы доказать, чем то, что у него вот присутствует прямое нарушение, связанное с тем, что у него есть двойное, тройное или так далее гражданство. Ну, то есть перевестись на человеческий язык, то вот Насиров, он незаконно получал заработную плату все время, пока он был народным депутатом, все время, пока он был главой фискальной службы, и все эти огромные деньги, которые он получил в качестве премий, бонусов и там, так далее, это является фактом мошенничества. Но самое важное, вот я специально как бы об этом подчеркнул, что два законопроекта, они гораздо более либеральные. Здесь ведь есть очень важный момент один. Мы администрацию президента рассматриваем как что? Президент у нас кто? У нас он гарант Конституции. У нас он лицо, которое должно вести страну куда-то вперед. А он же нам обещал, что он страну ведет в либеральную Европу. И таким образом этот законопроект, который никак не является либеральным, никак не является законным, да, то есть с точки зрения закона он противоречит многим другим законам. Он является маркером того, что администрация президента стала одним из самых антилиберальных органов в Украине. Вот в этом проблема. То есть мы с сегодняшнего дня, как это, Рубикон перейден, да? Мы знаем, что самый антилиберальный орган в Украине – это администрация президента, которая предлагает законы, которые впрямую противоречат либеральным нормам, которые сегодня в большинстве стран Европы приняты и нормально действуют. Да? То есть даже в странах, которые подвергаются гораздо более и демографически, и с точки зрения других ситуаций, гораздо большей проблеме. В странах Балтии даже там действует этот закон, хотя там действительно те 1,5 миллиона или 1 миллион граждан, которые там есть, размыть можно другими двойными там, и тройными гражданствами за буквально несколько месяцев. И то они вынуждены сохранять несколько гражданств, потому что иначе они понимают, что они не могут называться либеральными странами. Так вот, Украина, если этот закон будет принят, не может называться либеральной страной. Дякую за позицію. Коментар просто всім, кому цікаво, там мати трохи цифри, вже певний аналіз, досвіду. Запрошую дивитися на сторінку Global Ukraine в Фейсбуці і на нашому сайті Global Ukraine News. Там вже є, нам відправляють, кажу, ще Швейцарії зранку, там ми до цього писали вже цифри, графіки, тобто вже аналіз, певна статистика щодо тенденцій глобальних з цього питання. Тому давайте не імпровізувати отак, рубаючи так все жорстко, але може трошки більш, як мудріше, скажімо так, підходити до цих питань. Роман. Я хотел бы поблагодарить коллег, которые знают эту тему очень хорошо и приводят очень хорошие логические доводы, почему то, что происходит сейчас, неправильно. И было высказано, что давайте, может, напишем какой-то отдельный законопроект. Я не знаю, стоит это сейчас делать или нет, но если вдруг будет написание нового законопроекта или участие гражданского общества в слушании и обсуждении тех законопроектов, которые сейчас уже там находятся, это очень важно, потому что, вот опять еще раз подчеркну, отсутствие профессионализма. Есть в пояснивали записки этого законопроекта, есть прогноз социально-экономических последствий принятия проекта этого закона. И угадайте, сколько слов состоит в этом, ну, есть в этом пункте? 15. И говорится, принятие этого законопроекта урегулирует вопрос реализации гражданами Украины конституционного права по изменению гражданства и минимизирует случаи двойного гражданства. Точка. Это социально-экономические эффекты, говорится. В твоем румынском селе, о Крыме, о диаспоре. То есть волосы дыбом встают от той работы, которая проделывается для того, чтобы такие важные вещи, оценить влияние таких важных вещей. Ну, всю ночь думали, что это фейк. По-моему, сейчас он на голосовании, да, сегодня он внесен в порядок данных? Включили в адженду, да. Включили в адженду. На сьогоднішній день він переданий є, згідно з сайтом Верховної Ради, він переданий на роботу в комітет. А наскільки я розумію, то це комітет, який очолює Немир'я на сьогоднішній день, але тим не менше. Так що має пройти ще, по ідеї він би міг дуже швидко пройти цей комітет. Ну, я все-таки надіюся, що там, можливо, будуть якісь трошки мудрі голови, які трошечки його зупинять і, можливо, дещо подумають над наслідками, як ви вже сказали, тому що насправді наслідки є величезні і жахливі.
Так, якщо... Два слова буквально. Поэтому у нас сейчас создается, в нашей организации создается институт профессиональных групп, где объединяются профессионалы, которые понимают в каком-то вопросе, будь это какая-то сфера или какой-то, какая-то тема, как, например, вот это двойное гражданство. И мы с большим удовольствием взяли бы на себя, ну, не обязанность, скажем, роль модерации этой работы по или критике существующего закона и дополнение его какими-то правильными тезисами, или, может, создание нового законопроекта. Поэтому PGA готов. Пропоную тоді показати приклад гарної синергії, координації і робити це там із від мережі Global Ukrainians. А, комітет відклонив, видите? Зараз прямо. Ну, то значить, ще є адекватні люди в парламенті. Дякую їм тоді і будемо все з нашого боку тоді все робити для того, щоб консолідувати різні рекомендації так зі сторони різних стейкхолдерів і ну, ще раз публічно підійти тоді до відповідальних в цьому комітеті там для того, щоб інтегрувати максимально позиції експертного середовища і різних представників закордонних українців для того, щоб ще раз створити такі умови, такий закон, який може бути хоча б компромісом для всіх, якщо не консенсусом. Нагадаю так само, що от наша організація така молода, Global Ukrainians, бо ми тільки на третьому році існування, але цього року інша діаспорна організація, Світовий конгрес українців, святкуватиме 50 років існування. Так, і вони так само були в шоці. Я знаю, що ви спілкувалися всі ніч з представниками там теж з Канади, і вони були дуже здивовані, що от такий підхід. Тому не знаю, чи буде публічна позиція чи ні, але сподіваємося на те, що зможемо якраз конструктивно і колегіально так долучитися до обговорення. Хтось ще може щось додати? Можливо, ви? Тоді ви, Володимир? Дякую тоді всім учасникам. Ми так майже вклалися в наш час, година дискусії, і сподіваюся, що дослухаються, і що зовсім скоро ми зможемо оголосити про існування іншого законопроекту, який грамотно, мудро і адекватно трактує це питання. І дякую особливо команді Українського кризового медіа-центру за те, що так оперативно нам допомогли організувати цю дискусію і всім учасникам. І особливо вашому фонду за підтримку. Дякую. Спасибо за допомогу. Дякую за питання.